Привіт. Привіт. Я вирішив, що ти маєш рацію. Моя кар'єра не закінчена. Чудово. Відтоді, як появу Деніса Кіма зробила моє дослідження безглуздям, я маю знайти щось і зосередитись на ньому. Чудово. Я вирішив, що працюватиму разом з тобою. Чудово. Чим саме ти займаєшся? Ти весь час говориш, але я не звертав уваги. Зараз я розробляю експеримент з вивчення м'яких компонентів космічної радіації на рівні моря. Допомога мені не потрібна. Я певен, що потрібна. Подивимося, що це на схемі. Лазерна матриця? Так. Ні. Що буде, якщо ти використаєш аргоновий лазер замість гелієво-неонового? Вибух. Ти певен? Майже. Майже не по-науковому. Ти завжди так працюєш, лише інтуїція, здогади тощо? Окей. Гаразд. Шелдоне, я розумію, що ти проходиш через кризу. Шукаєш іншу царину, де б ти міг відчути себе корисним. Але мушу тобі дещо сказати і хочу, аби ти слухав мене уважно. Гаразд. Іди геть. Якщо переживаєш через авторство, твоє ім'я може йти першим. Іду. То це конструкторське бюро? Поговоримо пізніше. Машинобудування. Шляхетні, низькокваліфіковані робітники втілюють у життя бачення тих, хто думає і мріє. Вітаю, умпи-лумпи науки. Шелдоне, що ти тут робиш? Зайшов привітатись. Я у цій лабораторії 3 роки. Ти жодного разу не заходив. Донині у мене були важливіші заняття. Що поробляємо? Малий опорний елемент для європейського наукового експериментального модуля, що полетить на наступному шатлі. Справді? Як це працює? Коли буде готовий, його закріплять у вантажному відсіку. На ньому розміщатимуться датчики. То це полиця. Ні, ти не зрозумів. Під час прискорення вона мусить залишатися на певному рівні і забезпечувати... Гаразд, це поличка. Я помітив, що ти використовуєш титан. Не думав про карбонові нанотруби. Вони легші, дешевші і удвічі міцніші. Шелдоне, у моєму кабінеті є диплом, де написано, що я маю ступінь магістра машинобудування. І записка від твоєї матері, у якій написано «Я люблю тебе, бубуло». Ніщо з цього не є переконливим аргументом переваги титану над нанотрубами. Шелдоне, так? Іди геть. Леонард намовив тебе сказати мені це. Ні, я сам придумав. Це не може бути збігом. Мають бути причинні зв'язки, які я прогавив. Іди геть. Дедалі цікавіше. Добре, що ви всі тут. Я вирішив, що ви покинете те, над чим працюєте, і приєднаєтесь до мене. Ми здійснимо холодний синтез менш ніж за 10 років, максимум 12. Іти геть? Може, річ у мені?